Після технологічної китайської виставки жахіття і безлад українських продуктових баз. За повною антисанітарією, відсутності дозвільних документів, ігнорування стандартів зберігання і термінів придатності, саме так лежать продукти на столичній оптово-продовольчій базі. Звідси їх розвозять по всьому Києву і не виключено, що ці харчі можуть з'явитися у великих мережах супермаркетів. Кореспонденти фактів побували на горе базі в п'ятницю. Ми цікавились якістю зберігання замороженої риби. Та після нашого матеріалу інспектори Держпродспоживслужби вирішили перевірити стан решти продуктів. Можна лише вітати їхні рішення в контексті тотальної заборони на перевірки в Україні. Репортаж Наталі Жуковської. О 10:30 ранку Волинська оптово-продовольча база. Після сюжету фактів десант інспекторів Держпродспоживслужби вирушає на перевірку. Одразу на їхніх очах ядки зачиняються. Ось ця жінка спритно ховає курятину. Бачите, в якому стані ви продаєте продукцію? В якому стані? Нормальному стані. Та продавчиня нас просто випихає і зачиняє двері зсередини. Інспектор, який поруч з нами, не реагує, бо наказу немає. Для того, щоб здійснити захід державного контролю, повинна бути інформація, який суб'єкт господарювання здійснює свою діяльність. І тоді ми можемо відповідно до закону зробити наказ і вийти на інспектування. Каже, після нашого сюжету минулої п'ятниці у них є наказ лише на перевірку риби та морепродуктів. Та й тут порушення одразу при вході. Креветка, мідії, ікра, судак, окунь. Як бачите, вся ця продукція продається просто без дотримання жодних температурних умов зберігання. Продавця, як теж видно, немає, десь сховався, документів нам ніхто не показує. І це при тому, що всі ці морепродукти мали б зберігатися у холодильниках за мінусової температури. Натомість невідомо, скільки разів товар розморожувався та й лежить прямо на брудному картоні. Тут теж продають рибу. Як бачите, всі ядки зачинені, товар просто лежить, навіть не прикритий харчовою плівкою. А де ділись продавці ці всі? Туалет пішли. А? З переляку в туалет пішли. Майже на землі у картонних коробках риба солона, копчена, в'ялена на будь-який смак. Всюди зарює антисанітарія. Інспектори кажуть, добре, що не літо. Ми бачимо, що тут брудно, що тут не миється, що тут не прибирається, що тут не проводиться дезінфекція. Та найбільше обурення викликає ось ця скумбрія. На банках жодної дати виробника і терміну придатності. У продавця своя правда. Ну, це пусть кішки, ви що? Так вона ж зіпсована вже, подивіться. Ну, порвалася, коли вона один на один йде. Де дата? Ну, дата, я не знаю, була дата, нету. Ну, от що-то бачите, тут темне що-то було, я знаю, не знаю. Я сама не обратила внимання, якщо б ви не сказали. Правда, всі ці кричущі факти інспекторів не вразили. Вони лише описали порушення у рибному відділі, далі обіцяють передати усе правоохоронцям. Тож поки база жахливої антисанітарії може працювати спокійно і продавати і рибу, і м'ясо без жодних документів або з фальшивими. Документи, які здасте нам? Сертифікат качества тільки вчорашній залишився. Сьогодні ж ні, вже навіть вчорашній. По сусідству смажені стегенця, кури та м'ясо. Теж без документів та в антисанітарії. Покупців чимало. Свіжу курячу печінку оптом забирають переважно у ресторани. Документів жодних. Нам, як новачкам у цьому бізнесі, продавчиня дає цінну пораду. Беруть у нас товар, їдуть в метро, беруть 2-3 кіло і беруть документи. І банани беруть тут. А там беруть 2-3 кіло документ, щоб був. І м'ясо точно так же. Найстрашніше, що така схема працює по всій країні, і поки ніхто не хоче її зламати. Наталя Жуковська, Георгій Жиліч, Факти ICTV.